Нарколабораторії зі щомісячним прибутком понад 20 мільйонів гривень викрили поліцейські Тернопільщини. Обшуки провели одночасно в 5 областях. Правоохоронці вилучили обладнання та півтонни хімічних речовин для виготовлення психотропів. Відомо, що зловмисники продавали свій дурман по всій країні, навіть за кордоном. Подробиці гучного затримання – далі в сюжеті. Там може бути дуже багато цікавих речей, які необхідно вилучити при виїзді. Працівники управління боротьби з наркозлочинністю, експерти кримінального аналізу, слідчі, кіберполіцейські та бійці КОРДу проводять масштабну спецоперацію. Затримання злочинної групи, яка налагодила виробництво та збут наркотиків по всій Україні та за її межами. Тривожна поліція! Тривожна поліція! Спеціальне стрільбище, ніхто є! Поліція! Правоохоронці провели обшуки одночасно в 5 областях, більше 3 десятків адрес, в помешканнях злочинців та місцях виготовлення наркотиків. Виявлено в шафі, в коридорі коробку з кристалоподібною речовиною. Обсяги вилученого вражають – понад 500 кілограмів прекурсорів, з яких можна було б виготовити близько мільйона доз психотропних препаратів. В ході проведення 34 обшуків працівниками поліції було виявлено та вилучено товари та обладнання на понад 60 мільйонів гривень. Наркобізнес налагодили двоє уродженців Хмельницької області, розповідають правоохоронці. Допомагали їм ще четверо. Відповідав за закупку сировини, курував логістику та збут. Мали злочинці і своїх хіміків. Нарколабораторії зловмисники облаштували в орендованих приміщеннях, подалі від населених пунктів, працювали без вихідних. Готові препарати збували через інтернет-магазини і телеграм. Аби закладки було важко помітити, заливали їх цементом та маскували під каміння. Паралельно злочинці налагодили і потужні канали збуту в країни Європи. Таким чином, учасники злочинної організації виготовляли і збували близько 40 кілограмів готової продукції, що забезпечувало їм стабільний дохід в розмірі 20 мільйонів гривень щомісяця. Усіх членів злочинної організації правоохоронці затримали. Зараз вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Жанна Дубчак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».